Справжня революція у війні. Такими словами на Заході оцінили нову військову стратегію Сил оборони проти держави-терористки. Нова військова стратегія України вражає Росію у хворобливі місця. Що б це не означало? Що це означає, зараз з вами обговоримо, але звучить добре в будь-якому разі. Погодьтеся. Так пишуть аналітики видання The Spectator. Споглядач перекладається його назва. Ну от, власне, наспоглядали таке, що українські атаки на російські об'єкти на кшталт Усть-Луги, тобто нафтопереробні термінали, сховища, порти, це має колосальний ефект, і ефект навіть більший, ніж мали західні санкції проти російського енергетичного сектору. Що вже казати про військовий вплив? Навіть з точки зору економіки вже колосальне значення, а от про військовий вплив вони окремо розповідають. І от спершу давайте пряму мову послухаємо західних аналітиків, а потім ще продовжимо і обговоримо все це. По суті, ці безпілотники українського виробництва виявилися більш успішними в застосуванні власних силових санкцій проти російської торгівлі вуглеводнями, ніж усі невдалі спроби Заходу обмежити ціни та ембарго на російський експорт. Атака в Усть-Лузі – це саме той вид асиметричної війни, в якому Україна перевершує. Це також може бути ключем до того, щоб зробити війну занадто дорогою та болючою для Путіна. Ну, от бачите, що зазначають вони, що удари безпілотниками та ракетами, а також диверсійні рейди вглиб ворожої території, як такі, про які нещодавно розповідав наш ГУР, коли наші розвідники, на жаль, ціною свого життя, тим не менше, здійснили рейд на 600 кілометрів, знищили 3 стратегічних бомбардувальники російських і знайшли ще, здається, 60 чи 70 військових їхніх важливих об'єктів виявили. От, власне, це може виявитися вирішальною стратегією для враження хворобливих місць Росії. Зокрема, нещодавній удар по Усть-Лузі послабив можливості окупантів виробляти і експортувати і виробляти, і експортувати нафту, авіаційне паливо, газойль, а також транспортувати скраплений природний газ. Уявіть, наскільки це потужний удар. На відновлення можуть піти як мінімум тижні, але скоріш за все місяці, можливо. Можливість експортувати енергоресурси була основою збереження російської економіки на плаву. Формально нафта та газ є економічним джерелом життя путінської військової машини. Буквально так і пишуть у «Спектейторі». Росія має серйозну вразливість порівняно з Україною. Про неї також розповідають, ну, власне, ґрунтуючись на результатах цих атак. Російська величезна та розосереджена інфраструктура унеможливлює захист кожного трубопроводу, заводу та мосту. Окрім цього, ЗСУ мають перевагу у складній індустрії дронів, тобто в інноваціях та технологіях, за що низький уклін виробникам, справжнім, нормальним постачальникам українських дронів, які працюють на перемогу, які не займаються відкатами, які вчасно все постачають, які не виводять гроші за кордон, які їх не крадуть. Низький уклін усім, хто реально у військово-промисловому комплексі працює на перемогу. Результати вражають не лише Україну, але і Захід. Ну і крім того, вражають результати, якими можемо поділитися, ґрунтуючись на роботі, на звітах про роботу Сил оборони України за останню добу не на російській території, а передусім на українській. Загальні бойові втрати ворога за минулу добу склали 950 осіб як мінімум. Ну, тобто понад 950 оцих так званих осіб. 30 танків, що
є колосальним показником. Один із найбільших за останні місяці та і за, в принципі, за всю історію російської агресії проти України. Уявіть собі, 30 танків за одну добу. Окрім того, бойових броньованих машин було знищено або пошкоджено 42. Ну, пошкоджено так, щоб внести це в звіт, це значить серйозно пошкоджено. Артилерійських систем 59. Це безпрецедентна кількість, дорогі друзі. Дуже складно говорити про те, наскільки вистачить у цієї вогневої артилерійської махіни в Росії. Вона колосальна. Вони вже втратили 9067 артилерійських систем. Уявіть собі, 9 тисяч. Нам передали кілька сотень наші західні партнери, а вони вже втратили, росіяни, 9 тисяч. При цьому частину, очевидно, вони змогли полагодити. Розуміємо, що навряд чи це там половина, скоріш за все, менше половини. Плюс розуміємо, що в них чимало залишалося, принаймні на складах в тому чи іншому стані. Дуже все-таки цікаво, коли ж там буде досягнуто те дно по артилерії, бо цей результат просто колосальний. 59 за одну добу знищених артилерійських систем. Тобто, ну, з такими темпами, якби, ми розуміємо, це нереально такі темпи щодня зберігати, але якби так сталося, можна було б, уявіть собі, от буквально за 200 днів повністю подвоїти кількість знищеної за 2 роки їхньої артилерійської техніки або пошкодженої. Ну, як це, коли ми говоримо про ствольну артилерію, коли ми все-таки зачіпаємо тему РСЗВ, то небагато, лише одна була система знищена, і то добре. Засоби протиповітряної оборони також знищена одна система за останню добу, і це серйозно. Засоби протиповітряної оборони – це теж одна з тих історій, на яких тримається значною мірою російська армія, російське панування в повітрі. Ну і от, власне, крилаті ракети і БПЛА оперативно-тактичного рівня також знищувались. Крилатих ракет було знищених 2 за останню добу, а от БПЛА оперативно-тактичного рівня цілих 35 штук. І це теж дуже схоже на якесь військове диво. Тому низький уклін Силам оборони України і, звісно ж, великий донат Силам оборони України. Можна невеликий. Можна просто постійний. Ось тут, праворуч від мене, зараз з'явиться QR-код, а ліворуч посилання на сайт буквально за хвилинку фонду 24 каналу. Ми продовжуємо збирати на кран для ремонтного батальйону прикордонників. Уявіть собі, 70% ми вже зібрали, дорогі друзі. Це більше навіть, ніж було минулої ефірної години. Значно більше, якщо не помиляюсь, на... все одно помилюсь, у мене з математикою погано, перепрошую, але точно значно більше. Я закликаю всіх впродовж наступної доби добити цей збір. Він великий, 900 тисяч гривень, але уявіть собі, скільки можна такою штукою навитягати техніки. Зараз зима, далі весна, воно все застрягає, а кран – це те, що цю техніку дозволяє евакуйовувати, витягати з-під потенційних ворожих обстрілів. Це те, що дуже потрібно, і те, що окупиться, тобто відіб'ється в десятки, якщо не сотні разів. Я дякую усім. Низький уклін, направду, як каже Артем Овдієнко. Всім, хто донатить, через фонд 24, зокрема. Ну і звісно, що не обмежуємося лише нашим фондом. Будь ласка, донатьте і через інші ініціативи. І вашим знайомим напряму також на фронт донатьте, відправляйте. Це важливо.